Відсьогодні медична бригада Луцького пологового будинку розпочала безплатне обстеження жінок у селах Луцької громади, розповів директор медзакладу Сергій Сябрук. Каже, нині лікарі працювали у селі Тарасове. До місцевого фельдшерського акушерського пункту прийшла на огляд 55-річна Світлана Міщук. Ми, працівники дитячого садочка, ми перевіряємося частіше, раз в рік обов'язково. З війною, то бачите, трошки вже давненько ми були. Це дуже добре, зараз обстежимося, і УЗІ зробимо. І всі знають, що зі статистики, скільки є онкозахворювань молочної залози. Ну, часто жіночки не дуже поспішають обстежитись, а це дуже треба. Оце є кольпоскоп, ми дивимося шийку збільшення в 10 разів. Дає можливість виявити передракові захворювання. Лікарка Лариса Шиндибило каже, щорічний огляд гінеколога дозволяє жінкам запобігти ускладненням багатьох хвороб. Необхідно проходити раз в рік цитологічне обстеження. Скринінг, патологія шийки матки, скринінг раку шийки матки, тому що це захворювання, на жаль, воно, коли вже починаються клінічні симптоми, це буває запізно. Тут у вас, жіночка, все добре. Проблем я не бачу. 5 років не обстежувалася в гінеколога, каже 64-річна Ольга Мельник. Говорить, декілька років тому мала проблеми зі здоров'ям. У 15-му році була в мене велика операція. Ходила поки що того, а трошки вже забулося, пройшло. Богу дякувати, добре, де вже й не йдеш. А знаєте, як в селі, то далеко їхати, то не охочеться, ідеш тоді, коли, не дай Боже, якась проблема зі здоров'ям. Портативний апарат нашого пологового будинку «Соноскейп». Ну, в принципі, він для роботи іменно для таких виїзних випадків дуже добрий. Тут можна виявити фіброму, фіброміому матки, кісти яєчників. Також можна тут обстежити нирки, печінку. Виїзна бригада медиків у складі 2 лікарів та 2 медсестер працюватиме 2 рази на тиждень, сказав керівник Луцького пологового будинку Сергій Сябрук. І виникла така ідея створити ці бригади і перенести консультацію, обстеження ближче до пацієнта, створити їм комфортні умови для обстеження, вчасність і зручність. І тому ми почали те, що ближче поки до нас, взяли з старостинського округу Боголюбського, створили цілий графік і оприлюднили його на сайті Луцької міської ради і луцьких міських територіальних громад, щоб люди могли орієнтуватися, коли і в яке село ми приїдемо. Зі слів Сергія Сябрука, впродовж дня у селі Тарасове гінекологи оглянули 20 жінок, 20-ом зробили УЗД-обстеження. Наступного разу бригада медиків працюватиме у селі Зміїнець. Виїзд запланований на 16 березня. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.